Одесити підтримали хлопчика, який на конкурсі у Лондоні виконав радянську пісню «Смуглянка» і піддався масовим нападкам українських націоналістів в інтернеті. Пізніше до цькування приєднався і депутат Волинської облради від партії «Свобода» Олександр Пирожик. Одесити ж встали на захист дитини. Вони зібралися біля храму на 411-й батареї і разом заспівали цю пісню. Свій виступ люди завершили словами «Максиме, ми з тобою». Ми тобою дуже пишаємося, і ти показав своїм виступом, що українська нація є дуже талановита. І співуча. І співуча. Ми приймаємо естафету флешмоба всеукраїнського твою підтримку і поємо цю прекрасну пісню «Смуглянка». Пльон зелений, да пльон подрявий, да розсудлявий весной. Максим Ткачук живе у селищі Турійськ Волинської області. Хлопчик став переможцем конкурсу «Зірки Альбіону», який був присвячений 75-й річниці перемоги у Другій світовій війні і відбувався у столиці Великої Британії. Хлопчик співав «Смуглянку» і водночас був у радянському військовому одязі.